про міжмуніципальне співробітництво як кращу вітчизняну та зарубіжну практику для розвитку громад говорили в Центрі місцевого самоврядування. З участі експертів, представників територіальних громад, які мають досвід міжмуніципального співробітництва, та ті, хто на цей шлях збирається тільки стати. Детальніше далі. Обговорити механізми вкладення міжмуніципальних договорів, їх вплив на розвиток громад та в яких сферах вони можуть бути застосовані. Про це під час засідання круглого столу говорили представники громад, де досвід такого співробітництва вже застосований. Такі угоди про співробітництво між громадами, як відзначають експерти, відкривають більше можливостей. Щодо економії ресурсів, щодо реалізації цікавих спільних проєктів, вони дозволяють диверсифікувати послуги для населення. Ну, як ми говоримо, що міжмуніципальний договір дозволяє за менші кошти надати більше послуг більшій кількості людей. Адже він спочатку сприймався як певна альтернатива об'єднанню територіальних громад. Нині він сприймається більше як додатковий механізм розвитку, тому що при угоді міжмуніципального співробітництва немає такої умови, як спільні кордони, спільні межі. Тобто можуть різні громади, навіть з різних областей, співпрацювати між собою, знаходити спільні точки дотику. Прикладом реалізації такого договору є угода між Вашківецькою та Сокирянською ОТГ у сфері позашкільної освіти, яка існує вже протягом більше року. Охоплює 75 дітей даної громади Вашківецької і Сокирянської. Гуртки працюють у Вашківецькій загальноосвітній школі, також в Шишківцях, у Сокирянах та у Кобулчині. Дало нам значну економію коштів. Також працюють працівники Вашковецької громади у даних закладах і надають гуртки, ну, навчають дітей. Батьки раді даними гуртками, діти теж задоволені. Близькою до підписання договору є Сторожинецька громада. Муніципальне співробітництво дасть їм змогу залучити різні джерела фінансування задля створення в інтересах декількох територіальних громад можливості інклюзивного навчання для діток з різними обмеженнями. Я вважаю, ми створили надзвичайно цікавий інклюзивний ресурсний центр. Понад 200 висновків вже надали діткам на предмет заключення їхнього стану здоров'я. Ну і вже, власне, понад 60 діток навчають. У нас займаються щоденно. Це дітки, хочу сказати, не тільки з тих територіальних громад, які я назвав, а це були і діти із Чернівців, це були діти з Кіцманського району, з Вижницького району, які приїжджали до нас і отримали у нас відповідні висновки. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.